Це лісова ділянка державного підприємства «Ліси України». На цій ділянці відбулася подія підриву техніки, а саме установки ракетних систем залпового вогню «Град», внаслідок чого уламки та частини боєприпасів розлетілися на значну ділянку та дуже засмітила територію. Дуже велика рослинність, дуже густа, вона заважає нам працювати, але ми використовуємо металошукачі, щупи, тобто ми так само працюємо, як і звично, просто трохи довше це виходить. В залежності від того, наскільки виставлена чутливість металодетектора, я можу вибрати, на яку глибину мені треба перевірити дану територію. Проходжу по території, жду чіткого сигналу. Перевіряю щупо під 30 градусів. Чи є щось знизу? На цій ділянці ми працюємо четвертий день. За цей період ми виявили одну гранату РГН та дві касети. Собою припас 9Н-235. Касети ми знищуємо на місці шляхом контрольованого підриву. А такі залишки вибухонебезпечних предметів, які ми можемо транспортувати, ми транспортуємо на полігон для подальшого знищення вже масово. При закінченні першої черги будівництва будуть вирощувати сіянці, саджанці з закритою кореневою системою в обсязі 1 200 000. Це буде достатньо для садіння лісу на території 250 гектарів. Ці саджанці будуть висаджуватися на території Південної України, зокрема Херсонська, Миколаївська область та Одеська область. Планується сосна звичайна, сосна кримська, дуб. Після закінчення другої черги будівництва будуть побудовані майданчики для дорощування і потужність центру збільшиться вдвічі.